Шкарпетки, ікони, гумові чоботи. Надивившись на волонтерський рух в Україні, росіяни вирішили, що і вони теж можуть не гірше. Особливо активізувалися з початком мобілізації. Тепер на місцевому телебаченні регулярно показують сюжети про доблесних російських волонтерів. Яке воно? Волонтерство по-російськи. В нашому сюжеті. Вся Росія піднімається потихеньку. Відтоді, як у Росії оголосили про так звану часткову мобілізацію, місцеве телебачення почало один за одним штампувати сюжети про доблесних волонтерів. У кожному з них, звісно, зазначають, що хлопці на фронті нічим не обділені і мають усе необхідне. А допомагають їм люди лише тому, що хочуть подякувати за, так би мовити, захист. Помагати, це, мені здається, для русского это необходимость, потребность. Поки українці збирають на байрактари армії дронів та ловців-шахідів, свою необхідність у допомозі росіяни закривають доволі по-російськи. Наші друзі від всієї душі передали ребятам подарки. Благодаря помощи наших друзей смогли обмундировать добровольцев Новороссии. Благодаря помощи нашего друга космоса смогли передать штурмовой роте Новороссии чаї. Пляшки з водою, кілька пар гумових чобіт та три упаковки чаю. Про це російські волонтери на повному серйозі звітують. Благодаря помощи наших друзей смогли приобрести и передать элементы питания на приборы наблюдения. А це російські військові, які несуть службу на Донбасі, розбагатіли аж на 4 батарейки. І, напевно, дуже ним раді, бо ж, судячи з їхнього телебачення, у військових немає навіть спіднього. Почали шити труси, затем в жару дуже виручали наші труси сімейні, як ребята радуються. Шиють там не лише білизну. Ось, приміром, томські волонтери працюють, аби забезпечити, як вони їх називають, борців з неонацизмом, ношами. На стареньких машинках, которые в основном принесли из дома, дело идет не быстро. Технология пока как следует не отработана. Да и профессиональных швей здесь раз-два и обчелся. Вже як скористаються ношами поранених, треба буде перевозити до лікарні. І тут на допомогу російському військовому приходять уже мешканці Ямалу. Ось цей раритет радянського автопрому на фронт передав один із добродійників. Є у російських волонтерів і інші не менш важливі завдання. Моя задача, коли я приїжджаю туди, я обнімаю всі солдат, підбадрюю, общаюсь. А краще турбувалися про екіпірування солдат, бо ж саме російське командування цього не робить. От такі охуєнні каски прийшли зі Ставропольського краю. Обичним перочинним ножиком. От просто, от вона знімається. Там про пулю навіть слова нет. Був коровник раніше тут. Зараз заїхали, от другий коровник. Всі заболели. Сподіватися в таких умовах хіба на Всевишнього. От з цією потребою російські волонтери справляються на ура. Образи на фронт шлють пачками. Наталія Нечай, програма «Вікна», СТБ. Марафон «Єдині новини».